Були відповідні заяви секретаря Ради національної безпеки і оборони пана Трошинова, який говорить про те, і що президент на наступному тижні повинен подати новий закон, і цей закон буде про процес реінтеграції, повернення і визначення статусу тимчасово окупованими територій, на яких зараз проводиться АТО. Ідея перша – це яким чином будуть визначатися правовий статус, тобто що це фактично є окуповані території. Друге питання – яким чином буде відбуватися повернення, план повернення і реінтеграції цих територій. Це дуже важливо і для дипломатії, оскільки ми дуже часто зустрічаємося з міжнародними організаціями, різними країнами. Ми говоримо, що ці території окуповані, і нам потрібно юридичне підтвердження дійсної окупації цих територій. І відповідна боротьба за їхнє повернення, реінтеграцію і, власне, юридичні факти цього вже доконаного факту, який насправді має місце, на жаль, насправді має місце. Тому це перший пункт. І другий – це, власне, реінтеграція. Ми повинні розуміти, що і ці українські території, яким чином, який буде план їх повернення, який буде план реінтеграції цих населення. Тобто всі деталі ми побачимо в законопроекті, я думаю, у нас буде можливість його дискутувати, але загалом ідея визначення, правового визначення територій, визначення процесу реінтеграції і процесу звільнення, повернення цієї території є ідеєю правильною. А якими будуть деталі, коли ми побачимо законопроект, ми будемо про це говорити. І це насамперед важливо для наших зовнішньополітичної комунікації і захисту наших національних інтересів, відповідно, в міжнародних організаціях, судах.